Він створив книги, про які мріяв. Сьогодні в нашій традиційній рубриці «Мотиваційний ранок» видавець Іван Малкович. Як починається його день, якими досягненнями пишається і що ще прагне досягнути у житті? Ольга Ніколайчик розпитувала. Історію успішних людей здатні нас надихнути на рішучі дії. В нашій рубриці «Мотиваційний ранок» ми, як завжди, запитуємо наших гостей, що спонукає їх до дій і з чого складається їхня формула успіху. В Україні немає дітей, які не читали книг, а бабага Ламага їх люблять за якісну українську та яскраві ілюстрації. Один з найвідоміших проєктів – переклад легендарних романів Джон Ролінг про Гаррі Поттера та збірка «100 казок», куди увійшли найвідоміші українські казки. Засновник першого приватного дитячого видавництва – наш сьогоднішній гість Іван Малкович. Свій поетичний талант він майстерно поєднує з успішним видавництвом. Майже 10 років тому «А бабага Ламага» стала доступною і для дорослих. А директор видавництва Іван Малкович неодноразово входив до рейтингу топ-100 найвпливовіших людей країни. Чому формула успіху та мотивація відомого видавця? Запитаємо в нього самого. Що або хто мотивує вас зранку? Я ранок починаю з кількох спортивних сайтів, тому що я дуже люблю теніс великий і сам граю в нього. Новина, яка викликала позитивні емоції. Гарна новина – це коли хтось з українських спортсменів виграв. Або хтось з моїх улюблених тенісистів виграв. Книги здатні змінити життя? В тих країнах, де більше читають, заможніше живуть. І це аксіом. За якими критеріями оцінюєте успіх книги? Критерії успіху книжки різні. Але я завжди пам'ятаю, що Джоан Роулінг відмовили 10 чи 12 видавництв з Гаррі Поттером. Тому завжди є така небезпека щось не побачити. Чого не вистачає українським авторам, щоб їхні книги стали світовими бестселерами? Треба, щоб з'явився суперталант, але ще і мова. Щоб більше людей знали українську мову, щоб більше могли перекладати. Зміни, яких нині потребує країна. Треба робити якісь такі стратегічні плани, щоб молодь, щоб наш найбільший скарб, розумні голови, лишалися тут. Якими власними досягненнями пишаєтеся? Для мене важливо, що я створив певні книжки, які я, про які я мріяв. Чого досягнути не вдалося? Більшу експансію на закордон. Хоча наші книжки вже читають діти в 22 країнах світу. Ваша формула успіху? Робити якість, щоб Україна римувалася з якістю. Історії відомих людей здатні вплинути і на наші звички. Може, сьогодні саме той день, коли треба їх змінити? Спробуйте!